Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Сертифікат на придбання житла отримав ветеран російсько-української війни із Заліщиків. Спочатку Бахмутська траса, Кримська, потім від Кислодарської дуги до Зайцева в 54-й бригаді відбув дві ротації. 73-річний чоловік загинув під час пожежі в квартирі на Руській в Тернополі. Бачили, що дим ішов через рами і все, потім приїхав пожарна, вибили вікно там, той бой, і все. Відновити пішохідний перехід по вулиці Пирогова, що між Тернопільською філармонією та будинком номер 2А. Таку петицію зареєстрував тернополянин. Є однією з аварійно небезпечних ділянок дороги, де часто траплялися дорожньо-транспортні пригоди. Ветеран російсько-української війни із Заліщиків Дмитро Терешкун отримав сертифікат на придбання житла. Держава виділила йому 821 тисячу гривень. Сертифікат Дмитро має обміняти на гроші в банку, купити квартиру за них може впродовж року. Чи обрав боєць собі житло, знає Соломія Струс. Це Дмитро Терешкун і його дружина Людмила зі Заліщиків. Вони приїхали в облдержадміністрацію, щоб отримати сертифікат на придбання житла. Дмитру 63 роки. Чоловік понад 35 років був військовослужбовцем. Зараз він на пенсії. Перед цим 2,5 роки брав участь у російсько-українській війні. Каже, допомогу на придбання житла отримує як учасник бойових дій, який має другу групу інвалідності. Сертифікат вручає голова облдержадміністрації Ігор Сополь. Дмитро Терешкун розповідає, де він служив. Спочатку Бахмутська траса, Кримська, потім від Кислодарської дуги до Зайцева в 54-й бригаді відбув дві ротації, відбув там. Від командира відділення дослужився за 2,5 роки до начальника КЕС-бригади, виконував обов'язки начальника КЕС-бригади 54-ї бригади. Під командою мав 5 тисяч чоловік. Людмила Терешкун каже, планують купити квартиру в Тернополі. Ще не знайшли, ще шукаємо, тому що варіантів багато, треба так, щоб підійшло і так, і по грошах, і по площі. Я думаю, що на двокімнатну вистачить. Хотілося б трохи, як на яку хватить, на таку буде. Дмитро Терешкун із сертифікатом може купити житло в будь-якому населеному пункті України, повідомив директор обласного департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. Розповідає, як обирають, кому дати допомогу на придбання житла. Учасник бойових дій з числа інвалідів війни першої та другої групи, чи особи членів сімей загиблих, чи учасники бойових дій з числа переселених осіб, вони потребують поліпшення житлово-побутових умов. Це перша умова. Тобто вони повинні бути зареєстровані на черзі на отримання житла в органі місцевого самоврядування. Це перша умова. А потім вже є певні комісії при райдержадміністраціях, міст обласного значення, виконкомах, і вони вирішують питання, визначають розмір виплати компенсації і подають до департаменту соціального захисту, а відповідно департамент соціального захисту передає ці суми як потребу до Міністерства соціальної політики, які фінансуються як субвенція місцевим бюджетам з державного бюджету. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. За словами Вадима Боярського, це сьомий сертифікат на придбання житла, який видали в Тернопільській області. Зазначу, Дмитро Терешкун був у черзі на житло із 2016 року. У черзі на таку допомогу перебувають ще 10 жителів області. 73-річний чоловік загинув під час пожежі в Тернополі, яка сталася сьогодні у квартирі на вулиці Руська, 7. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, повідомлення про займання надійшло об 11:58, о 12:05 підрозділ прибув на місце виклику. Причини і наслідки пожежі встановлюють слідчі. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Ми за адресою вулиця Руська біля 7-го будинку, що у Тернополі, близько 12-ї. Рятувальники виявили тут у першому під'їзді на третьому поверсі в квартирі у пожежі тіло чоловіка. Тернополянка Світлана Озимінська була свідком пожежі. Бачили, що дим ішов через рами і все, потім приїхав пожарна, вибили вікно там, той бой і все. А хто викликав пожежників? А я не знаю, ми не питалися хто, то я потім питалася, чи там люди, які живуть, то сказали, що мужчина живе лежачий.
Головний інспектор міського відділу обласної пожежно-рятувальної служби Микола Вітяк розповів, що загиблий 1946 року народження. У квартирі проживав сам, оскільки його родичі за кордоном. За ним доглядала жінка, яка двічі на день приносила йому їсти. Чоловік пересувався на милицях. О 14-й годині тіло 73-річного чоловіка забрали слідчі на судово-медичну експертизу, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, попередня причина смерті – удушення димом. Діана Ярошенко, Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пожежу рятувальники погасило о 12:22, працювало дві машини і 8 пожежників, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За фактом смерті слідчі відкриють кримінальну справу за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», каже речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, ймовірно, чоловік палив у ліжку. Із закритою черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку в Тернопільську лікарню швидкої допомоги госпіталізували 22-річного тернополянина. Він травмувався в аварії, яка сталася сьогодні в Тернополі. За словами головного лікаря Ярослава Чайківського, травмований при свідомості. Аварія сталася об 11:10 на перехресті вулиць Танцорова і Перещука в Тернополі. Там зіткнулися «Хонда» і «Пежо». Остання з'їхала на тротуар, її водій травмувався, каже старший інспектор патрульної поліції області Ігор Івасі. За попередніми даними, винуватець автомобіля «Хонда», тому що він не надав перевагу автомобілю, який рухався по головній дорозі. Тут звичайна аварія, тут є два перекрестка, це перекрестка і там той перекресток. Тут на цьому перекрестку ця головна, на тому перекрестку там та головна. Люди путаються, повісили знаки під небесами. Знак висить 5 метрів висоти. Люди не дивляться на небеса, не рахує горобців, а дивляться на учасників руху. Хтось тут прогавив, тут постійні аварії. П'ятеро водіїв, які кермували автомобілями у стані алкогольного сп'яніння, затримали патрульні поліцейські 31 грудня та 1 січня. Про це сьогодні повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басилига. За її словами, одного нетверезого водія зупинили у селі Ягільниця на трасі М-19, двох на вулиці Галицька в Тернополі, одного на вулиці Тролейбусній. І ще одного водія у стані алкогольного сп'яніння впіймали у новорічну ніч на вулиці Богдана Хмельницького. Він спричинив дорожньо-транспортну пригоду. Травмованих не було. 1 січня близько 2 години ночі на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що трапилось ДТП за участі автомобіля Toyota Prado, але водій покинув місце ДТП і його, патрулюючи вулицями, помітили працівники управління патрульної поліції. У чоловіка були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, від проходження огляду він відмовився і на нього було складено відповідні адміністративні матеріали. В усіх 5 випадках на нетверезих водіїв склали протоколи за статтею 130 «Керування транспортом особами у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських препаратів». Матеріали про всі ці правопорушення патрульні передали до суду. Порушники мають сплатити штраф понад 10 тисяч гривень, каже Катерина Басилига. За її словами, під час новорічних свят торік поліція затримала 19 нетверезих водіїв. Катерина Басилига розповіла, що суми штрафів, які сплачують водії за кермування у нетверезому стані, діятимуть до 1 липня 2020 року. І з 1 липня почнуть діяти зміни до статті 130, які 22 листопада 2018 року внесли депутати Верховної Ради. Ці зміни прокоментував юрист Олександр Рукавець. На сьогоднішній день за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, частина перша статті 130, значить 10 200 гривень. Збільшується від 17 до 34. Планується диференційована шкала від кількості алкоголю, який є в крові. Це буде визначатися виключно судом. Буде відповідна, я вважаю, шкала, але ще її немає ще поки в широкому доступі. За другий раз керування транспортним засобом – це 20 400 гривень. При нових це буде більше 50 тисяч. Третій раз на сьогоднішній день біля 41 тисячі гривень. Буде також більше 50 тисяч і буде позбавлення прав на 10 років права керування. Якщо ми будемо позбавляти права керування транспортними засобами, думаю, що їх стане менше на дорогах і тому стане безпечніше. Мінімальна кількість алкоголю, за яку не наступає адміністративна відповідальність, так і залишилася 0,2 проміля. Відновити пішохідний перехід по вулиці Пирогова в Тернополі, який був до 18 грудня 2019 року між філармонією і будинком номер 2А, запропонував тернополянин у петиції. Відповідне звернення подав до єдиної системи місцевих петицій. Більше про це Марія Котенко розповість.
Це сайт єдиної системи місцевих петицій. 28 грудня тернополянин Павло Попек подав петицію у розділі «Транспорт та дороги». Він пропонує відновити пішохідний перехід по вулиці Пирогова, що між Тернопільською обласною філармонією та будинком номер 2А. На 17-ту годину за це проголосували 2 особи. До кінця збору підписів залишилось 25 днів. Нам не вдалося зв'язатись із автором петиції, за словами речниці міськради. Мар'яни Зварич, подають звернення тернополяни, не вказуючи мобільного телефону. Це вулиця Пирогова. На цьому місці до 18 грудня 2019 року був пішохідний перехід. Його демонтували, паркан заварили, частково стерли зебру. Тернополянка Катерина Козак із сином йде на вулицю Острозького. Каже, про зміну пішохідного переходу не знала. Щодо цього місця, то не зовсім зручно, тому що доводиться тоді переходити дорогу трішки далі, де небезпечний цей перехід, я вважаю, особливо дітям. А тут багато дітей, бо спортивна школа. Воно набагато небезпечніше, де жінка переходить, там набагато. Краще б там заварили, а тут би залишили. Тому що тут не є так небезпечно, воно не є прямо на закритому повороті. Ну, не знаю, мені не дуже це подобається. Тепер ми мусимо йти он далі на той небезпечний двойний пішохідний перехід. Івана Гаврих приїхала із Великих Гаїв у районну поліклініку. Каже, зупинилася, бо не знає, де переходити. Незручно мені на поліклініку. Весь час ходила тим переходом, бо треба до поліклініки, а це треба кругу обходити, щоб попасти на поліклініку. Не дуже зручно. Начальник відділу інженерно-транспортної інфраструктури міста Андрій Дроздовський показує 2 доручення поліції, згідно з якими демонтували перехід. За його словами, це вартувало місту 5 тисяч гривень. Там, скажімо, було влаштовано додаткові 2 секції, як з одної сторони, так і з другої сторони. Турнікетної огорожі та просто зрізані дорожні знаки щодо пішохідного переходу і замальовано фарбою саму розмітку. Петиція буде, якщо вона набере відповідну кількість голосів, згідно чинного законодавства буде розглядатися. Я думаю, що в даному випадку вимоги мешканців, скажімо, деяких мешканців, які вимагають знову ж таки відновити цей пішохідний перехід, є недоцільний, напевно, швидше всього, що буде відмова. Речниця патрульної поліції області Катерина Басалига розповідає, чому демонтували пішохідний перехід на вулиці Пирогова. Є однією з аварійно небезпечних ділянок дороги, де часто траплялися дорожньо-транспортні пригоди, як з матеріальними збитками, так і з потерпілими. Якщо трішки спуститись вниз, там небагато, є регульований пішохідний перехід, тобто обладнаний світлофором. Марія Котенко, Анатолій Сеченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Катерини Василиги, на пішохідному переході, який був на вулиці Пирогова між філармонією та будинком номер 2А, у 2019 році сталося 6 дорожньо-транспортних пригод. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Я бажаю мирного вечора кожному із нас і до зустрічі на Суспільному.